хочеш все ж таки, щоб бандюки відрізали тобі яйця? Добре, бувай. Порно? Не просто порно, а порно з вбивством. З драмою, з конфліктом, розумієте? А чого ти раптом вирішив, що зможеш заробити на порно? Це ж не силікон. Ні, звичайно. Добре, у мене більше немає питань. І взагалі, я міг би надіслати вам фотографії електронною поштою. Про хакерів ви ж, звичайно, не чули. Так що, мені був прямо тут показати? Зачекай, хлопчику, ти що, ми ж на вулиці. Мій Андрюша зробить тобі касу, а ти за це вб'єш оцю сучку. І музику зроби гучніше. Їх можна зрозуміти! Я винен їм гроші, Макс! Дякую. Стоп! То навіщо ми тут? Щоб відчути атмосферу великого кіно. Дебіли. Запхай пальця до рота. Максим, цього немає в сценарії. Ти що за жанр? Драматичне порно. Оце буде крутя. Що може бути більш приголомшливим, аніж порно з вбивством?